Рада вітати вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 5 вересня. Сьогодні у випуску. Дня міста не буде. Сумщина скорбує за загиблими на Луганщині земляками. Пентагон під прицілом. Правоохоронці перевірили начебто заміновану будівлю обласної ради. Підтримай вітчизняного виробника. Купити стильний та якісний український одяг тепер можна і в Сумах. Дня міста не буде. Сумщина скорбує за загиблими на Луганщині земляками. Після нічного обстрілу ракетами залпового вогню «Смерч» базового табору реактивного полку загинуло 16 бійців. Наразі знайдено тіла лише 9, з них 6 обгорілих, тому вкрай важко їх ідентифікувати. Крім сумських бійців, в полку також служили уродженці з Полтавської та Чернігівської областей. Волонтер Дмитро разом з однодумцями щотижня возить вантажі допомоги до земляків. 3 вересня якраз доправляв для 9-ї батареї 27-го сумського реактивного полку. На звичному місці бази не знайшли. Виявилось, через обстріл військових передислокували до Старобільського району на Луганщині. Ради вже приїхали, що розгрузились. Привезли, ну, всякої всячини там, ну, пацани, як завжди, особо обрадувались сигаретам. І от таке. Ну, посміялись, пожелали удачі. Там вони такі там спросили, як вони після обстрілу, говорять, хорошо, все там, ну, типа, все нормально, все цілі там. Потім утром дзвонять, говорять, ну, нема більше 9-ї батареї. Ну, все. Базовий табір вояків обстріляли з російських реактивних смерчів. Гатили довго та цілили не по вогневим рубежам, а по штабним помешканням, бліндажу та ангару з технікою, де знаходились бійці. Ну, это на самом деле тыл. Это 20 километров от Старобельска. Там войны не было вообще. Лишь кто там будет что ждать. Говорят, что их в 4 прихода били. Ну, типа, что с интервалом в 2 часа. Первый в 9:30 вечера ударили. Потом они начали после, вылезли из окопов, откуда там, из укрытий. Начали собирать вещи раненых там и обратно их ударили. Ну, и так вот несколько раз. 4 поранених та 16 бійців, з якими й досі немає зв'язку. Їх називають зниклими безвісті з надією, що не доведеться лякати родичів скорботною звісткою. Утім, поки що лякає невідомість. Взагалі ніякої інформації мені на КПП дежурно нічого не сказали. Говорить, ми самі не знаємо. От. Вроді би і день жалоби в Сумах, зараз 3 дні. Ну, списків нікого нету, хто погиб, хто ранен, хто в якому стані немає. Наразі підтверджено смерть 2 старших лейтенантів – Миколи Осіпова та Віталія Бея. Знайдено також 6 обгорілих тіл, які вкрай важко впізнати. Ще 3 витягли з-під зруйнованої землянки. Інші шукають. Це дуже потужна зброя, яка знищує бетонні блоки і, на жаль, людські тіла, то наразі проходять процедури з ідентифікацією тіл. Нині в області приспущені державні прапори з чорними стрічками, відмінено розважальні програми та заходи до Дня міста. Сумщина в триденній жалобі. Марія Карпенко, Ігор Морозов, АТВ. Всеукраїнська хвиля повідомлень про замінування докотилася і до Сум. Першою жертвою стала будівля Сумської облдержадміністрації, що на площі Незалежності 2. Нині міліція робить усе, щоб попередити можливі теракти. На площі Незалежності зупиняють перехожих працівники міліції. Неподалік будівлі чергує карета швидкої і машина пожежників. Тим часом посадовці полишають приміщення. Доброго дня, а чому річ, що ви ходите? Міліціонери також не говірки. Посилають до прес-служби МВС. Однак перехожим дещо пояснюють ситуацію. Повідомлення, що тут замінірована. Так що зараз перевіряється ця інформація. Якщо буде підтвердження, то будуть якісь дії. Я в власному службі зайнятості. Шановні, будь ласка, обійдіть через 9. Добре? Я зрозуміла. Нарешті з'являються кінологи із собаками, навченими на пошук вибухівки. Серед держслужбовців єдиний, хто дає інтерв'ю, заступник міського голови. 12:10 поступив дзвонок мені з служби 080. Сказали, що заміновано здання. Все, більше працюють спеціалісти тепер. Як згодом нам повідомили телефоном з міліції, вибухівки так і не виявили. Хулігана шукають. А з метою попередження терактів, що пролунали вибухами у Конотопі, Шості, Львові, Харкові, на в'їздах до Сум встановлено спеціальні блокпости. Завдання цих груп – це перевірка всього автомобільного транспорту, який
прибуває в Суми, як і виїжджає з Сум, на предмет виявлення злочинців, зброї, вибухівки, боєприпасів, інших речовин, які заборонені для обіходу в нашій країні. Міліцейське керівництво запевняє, це вимушений крок безпеки і перевищень обов'язків з боку людей у формі не буде. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ. Семеро людей евакуювали рятувальники під час ліквідації пожежі у Сумах. Вона сталася у висотці по вулиці Римського-Корсакова. Загоряння сталося в кухні квартири на першому поверсі, а весь під'їзд охопило задимлення. Більшість жителів самостійно залишили свої помешкання, а сімом людям, переважно похилого віку, вийти з задимленої зони на вулицю допомогли пожежники. Рятувальникам вдалося не допустити перекидання вогню на житлові кімнати та швидко приборкати пожежу на кухні. За попередніми висновками фахівців, причиною загоряння стало коротке замикання електромережі. В порушення вимог безпеки мешканці квартири встановили у запобіжники електролічильника саморобні некалібровані плавки вставки, жучки, що й спричинило подальше загоряння. Рятувальники застерігають, для попередження таких випадків неухильно дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Куди йдемо? Сумські та столичні експерти зібралися, аби обговорити шляхи розвитку України. Федералізація чи децентралізація? Плюси та мінуси, ризики та підводні камені. Про можливу реформу місцевого самоврядування – далі. 23 роки Україна живе в режимі жорсткої централізації влади. Не кожен назве таку систему управління доскональною, тому українці все частіше говорять про необхідність змін. Підтримує реформи і столичний гість. Ми маємо ліквідувати і розібратися, хто за що відповідає, тому Семен'ян як дитя без ока. У нас виконавська влада і місцеве самоврядування відповідає за одне й те ж. Та не хоче нічого робити, а місцеве самоврядування не може нічого робити. Зате перевантажені відповідальністю. Ми маємо для цього зробити системну реформу. Україна стоїть на роздоріжжі – федералізація чи децентралізація. Перша означає розділ країни на автономні федеративні округи. Децентралізація ж – перехід повноважень на користь місцевих громад. Експерти зійшлися в поглядах на майбутнє країни. Федерализация в условиях Украины – большущая глупость, которая не зиждется на историческом опыте этой территории и которая абсолютно никому не нужна. И сегодня, когда говорят о том, что мы должны становиться федеративным государством, ну я вообще не вижу примеров в истории, когда это дело у кого-то ділилась і получалось. Анатолій Матвієнко переконаний, федералізація на руку лише регіональній еліті. Людям від того користі буде мало. Натомість активно підтримує децентралізацію, аби місцеві громади тримали владу в своїх руках. Громади мають отримати однакові повноваження. На сьогодні місцеве самоврядування живріє на рівні міста обласного значення. Більше немає ніде місцевого самоврядування. От приблизно як місто Суми має мати такі повноваження кожна громада. Відповідним чином свій бюджет, відповідні свої повноваження, відповідна відповідальність за виконання цих повноважень. Переконаний, починати шлях змін треба вже сьогодні, поетапно, на кожному рівні. І хоч реформи – це завжди опір, в цьому випадку вони того варті. Наблизимо послуги до людини, то мені буде однаково, де район. Бо я туди не їжджу, бо мені він там не потрібний, бо всі необхідні послуги будуть сьогодні в громаді. Тобто це, якщо образно казати, мікрорайон, ну трошки зменшений район, ніж сьогодні є, значить, він в наявності. Хоч і недоскональна, але концепція реформ вже існує. Фахівці мають необхідний проект змін до Конституції та застерігають. Підводних каменів, які доведеться уважно оминати, вистачає. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Підтримай вітчизняного виробника. Купити стильний та якісний український одяг тепер можна і в Сумах. Магазин «Барма», розташований у торгівельному центрі «Київ», привітав своїх перших покупців. Купуй українське, виглядай стильно. Відкриття магазину стало черговим кроком на підтримку вітчизняного виробника. Втім, його популяризація не єдиний плюс. В області побільшало робочих місць. Ми сьогодні презентуємо декілька подій. Створення
15 робочих місць і в Сумах, і в Полтаві, тобто 30 робочих. Ми презентуємо всі сьогодні вироби цього українського виробника, а за ним ще стоять десятки тисяч робочих місць. Ми отут відверто сказали, що українське є якісне. 100% ми сьогодні бачимо, що цей проєкт вже вдався, бо люди з великою повагою відносяться до вітчизняного. Концерн «Укрметал» сьогодні завжди був соціально орієнтований, і така от поведінка теж нас надихає і надалі підтримувати сьогодні соціальні проекти. На більш ніж 500 квадратних метрів розташувалася справжня імперія моди. Примірочні з дзеркалами, відкриті вітрини та численні стелажі яскравих колекцій, одягу та аксесуарів. Такого формату магазинів ще немає в Україні. Тут представлена осінньо-зимня колекція самих відомих на сьогоднішній день торгових марок. Ми вибрали тих дизайнеров, ті торгові марки, де максимально соєднено європейське качество. Ну, а ціна, я думаю, що вас приємно удивить при такому качестві. Один із найбільших магазинів в торгівельному центрі. Барма презентує сумчанам продукцію понад 20 виробників – від Харкова до Львова. Я хочу сьогодні побажати нам, щоб таких магазинів було побільше, товарів українського виробництва, щоб ми підтримували свою економіку. Для повсякденного вжитку чи світського рауту, молодіжної вечірки або ж ділової вечері – розмаїття стилів та фасонів одягу українських виробників порадує найвибагливіших покупців. Знайти собі обновку тут зможуть і діти. Нравится, хорошие модели, большой выбор. Можно одеть всю семью. А именно украинские производители, наши тоже умеют хорошо делать. Євгенія і Катерина з цікавістю розглядають нову колекцію. Дівчата погодилися взяти участь у модному вироку. Шоу-програма, приурочена до відкриття магазину, передбачає дефіле у різному вбранні, якому саме оберуть шляхом жеребкування. Переможцю дістанеться комплект одягу у подарунок. Впервые участвую в таком эксперименте, в проекте. Ну, увидела случайно в соцсетях. Очень понравился, так как, в принципе, украинские производители одежды, ну, редко можно встретить. То есть, в основном привозят из-за границы. И намного лучше и удобнее носить украинского производителя одежду. Хотелось бы просто поддержать украинских дизайнеров, что показать, что можно носить не только зарубежные какие-то фирмы, а и украинские. Для покупців Барми діятиме вигідна бонусна система знижок – балів. Їх нараховуватимуть за кожну витрачену гривню. Крім того, обіцяють дивувати асортиментом. Його постійно поповнюватимуть новими моделями, серед яких – вишиванки та одяг із українською символікою. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. Відзвітував. Дмитро Лантушенко вже 100 днів на посаді очільника обласного управління молоді та спорту. Це дозволило розповісти, що було досягнуто за 3 місяці та чого прагнуть. Дмитро Лантушенко зізнається, на посаду йшов з побоюваннями, бо за досвідом роботи ближче до молоді, аніж до спорту. Та все ж ризикнув. Перша проблема, з якою зіштовхнувся – кредиторська заборгованість, яка сягала майже 2 мільйонів. На сьогоднішній день, от ми зараз розмовляємо, загальна кредиторська заборгованість управління сягає 895 369 гривень. Тобто за 100 днів роботи ми змогли погасити загальну заборгованість біля 1 мільйона гривень. Серед своїх досягнень називає зміни в структурі управління, бо раніше в 9 районах області не було відповідних відділів. Повністю в Сумській області налагоджена та діє структура управління молоді та спорту. Тобто в кожному районі є безпосередня особа, яка сьогодні відповідає і за спорт, і за молодь, яка підпорядковується управлінню молоді та спорту. Разом з тим встигли провести конкурс молодіжних проєктів, серед яких і вдало реалізоване оздоровлення дітей-біженців. Розщедрилися і на рідкісне для сумських спортсменів оздоровлення. Тих спортсменів, які були переможцями місцевих, всеукраїнських або обласних змагань, був проведений табір оздоровчий у Путивлі, і 83 спортсмена саме вперше були оздоровлені, тренери виїжджали. Я думаю, що практика є абсолютно позитивним. Молоді спортсмени, вони повинні мати мотивацію. Має ще одну приємну новину для спортсменів. Невдовзі під Сумами має з'явитися нова лижа-ролерна траса. Виділення 2,8 мільйона гривень сесії обласної Сумської обласної ради на будівництво лижа-ролерної траси в Токарях.
Ці кошти вже були виділені, був проведений тендер, і до кінця цього місяця роботи з будівництва лижеролівної траси будуть розпочаті у нас в Токарях. На перспективу ставив підйом роботи спортивних шкіл, які потроху занепадають. І хоча триває скорочення фінансування, поки управління справляється з поставленими задачами. Не оминули посадовці увагою і сумських бійців. За кошти управління закупили бронежилети, які вже передали до військкомату. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Студреспубліка всеукраїнського розмаху. Молодь найбільшої студентської організації країни зібралася на узбережжі Чорного моря, аби обрати новий студпарламент та обдумати напрямки подальшого руху країни. Чи видалася поїздка успішною для сумчан? Далі з перших вуст. Менше розваг, більше змісту. Під таким лозунгом зібралося близько тисячі студентів з усієї країни. Однією з найбільших стала сумська делегація. Два дні учасники грали в політичні ігри, слухали тренінги відомих експертів та обговорювали події сьогодення. Було дуже багато серйозних піднято тем, як проблематика границ України, як проблематика общества. І от побував я на пленумі, там, де розказувалось про психологію, зомбірування, вообще, як СМІ працює в Росії, наприклад. Подіям в Україні молодь винесла свій вердикт. Молодь вирішила, що це є початком Третьої світової війни. І що велика війна, вона невід'ємна, і вона буде. І виїжджали всі, прощалися з того, що наступного року, можливо, половина не побачимося в живих всі. Бо за рік може статися все, що завгодно. Аби побоювання не здійснилися, молоді та активні з усієї країни разом будували модель нової України. На фоні загальних песимістичних настроїв своїм креативом та неординарністю виділилася сумчанка Надія Білокур. Моя лінія розвитку України – це максимально вільна, це близька. Україна взагалі схильна до волі, схильна бути максимально… Тобто в нас є от хохли. Ви знаєте, що таке хохли? Хохли – це діти неба. Ми з вами діти неба, тобто ми вільні, ми маємо, нам потрібен вітер, ми маємо дихати наповну, і тоді ми розкриємось, тоді наша країна розквітне. Окрім політичних дебатів, обирали новий парламент. Студентським президентом став тернопільчанин Василь Томчишин. До десятки парламенту потрапив і один сумчанин. Предлагають зібратися у себе в Тернополі і обсудити ось ці питання, які ми не встигли на студреспубліці. То есть, как сделать первый этап, а уже когда сформируется новое правительство, тогда уже сделать полноценную стажировку в Верховной Раде. І хоч розваги молодь намагалася ставити на другий план, все ж встигли повеселитися. Море, конкурс краси та концертна програма. Додому сумчани повернулися сповнені сил та ідей. І кличуть до своїх лав креативних та активних студентів. Наталка Лисенко, Володимир Спасьонов, АТВ. І на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди та гороскоп. Не пропустіть, буде цікаво. Побачимось.